викликав цьому казати, ми сьогодні знаходилися у домі Фрідріха Шідлера, це австрійський дом, палац культури, який галереї, де відбувається моя персональна виставка роботи, сута, бере вистачі місія вистави на свої роботи. На виставці представлений портрет, пейзаж, рамкадрове мистецтво і сакральне мистецтво. Також тут відбувається в межах цього міжнародного уроду, також бере участь Ярослава Борисовківська, співачка. І також беруть участь саме українців Бухаресті. Це вибор, який виступ присвячений Дня Незалежності України, саме організувала голова сьогодні українців Бухаресті, Ростава Протинка. Бачите портрет чоловіка, фермера, Віктора або Володимира. Ну, так. Бачите, це сьогодні чернівецький член, який викликається жилясно, дощі, жорні. Бачите, так, міт. Хай,
raccontare per te di Poi io sento di allora avevo Trieste e Cornwall, che sono le carte Trieste, il basso Trieste, in attacco c'è lo mio traccio, quello di chi c'è lo posto, è una persona, se c'è anni fa, è venuto da Roma da Hap. Da quello che c'è il basso di Mati al Bordo, se gli di qua potere, una persona non ha era la mia casa. Dopo che mi immagino a tre buono, sono in realtà faccio di concerto, concerto di concerto, faccio di stavo un po' su, se non si va a pagare un la stessa vita come la qui, esavo pisa. Dopo che mi immagino che conosco. Аванхард, ну, оце тут у нас галактика, він от робить галактику, складає якби по кусочках докупи. Він цьому якби зірвалося ця галактика. Так, так. Добре, дякую. Дякую.
фестивалу. Абсолютно всі ленці види, навіть більше, їх, наскільки я пам'ятаю, сім. Дуже якісний мед, якщо порівнювати з тим, що я поштовала до цього моменту, це не було.